За минулу добу росіяни 119 разів обстріляли Херсонщину, випустивши 638 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, дронів та авіації. Поцілили у житлові квартали. Загинули троє людей, 11 людей поранені. По місту Херсон ворог випустив 91 снаряд. Там постраждали двоє дітей, 15-річний хлопчик та 11-річна дівчинка. У підлітка травмована голова, нога і спина. А у дівчинки діагностували поранення обличчя та гостру реакцію на стрес. Їх доставили до лікарні. Прямим влучанням снаряда вранці агресор майже знищив дитячу бібліотеку в обласному центрі. Головне, що люди не постраждали, а стіни обов'язково відремонтуємо, написав у соцмережі голова військової адміністрації Олександр Пропудін. І Олександр Толоконіков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Добрий день. Отже, знову потерпає Береславська громада, Херсон самий, обстріли не припиняються. Про бібліотеку ми вже згадали, про поранену жінку так само акцентуємо. Відомо, що триває процес евакуації дітей. Розкажіть більш детально про це і про минулу добу. Так, дійсно, росіяни знову гадять по Херсону. Є відомості про скидання з дрону знову в Береславі, там отримав важкі поранення чоловік, який також рухався біля одного з магазинів в центрі, отримав поранення руки важке, відправлено до лікарні, перелом обох кісток зараз діагностували. Щодо ранкового обстрілу, не тільки обстріляна була бібліотека, власна дитяча, як, до речі, як написала в своєму дописі Євгенія Вірліч, це місцева журналістка Кавунсід'ї, там якраз працювала дружина колаборанта Стрімоусова, за іронією долі. І продовжують нищити бібліотеки, за останній час і обласна, і та зазнали дуже важких сильних поранень. На щастя, саме в дитячій бібліотеці не було книжок, а стіни дійсно ми відновимо. Тому щодо дітей, то вже зараз є гарні новини, вже 624 дитини з 800 евакуйовані, залишається близько 170 на територіях, де обов'язкова евакуація дітей, сімей з дітьми. Ви кажете, стіни відновимо. Ну, стіни відновимо не зараз, не відразу сьогодні після обстрілів Херсон починає відновлювати, а людям треба далі жити. Жити і працювати – це, звичайно, гарна фраза, але ж знову-таки треба говорити про реалії. Скажіть, будь ласка, зараз Херсон весь і дотичні містечка перетворює ворог на, по суті, полігон для будівельного сміття. Куди все це вивозиться? Тобто кількість полігонів відповідно. Навіть ці понівечені шибки, ці плити, вони вивозяться. І спецтехніка, я розумію, це потреба номер один. Тому що окремі херсонські громади, вони там пишуть, Білозерська військова адміністрація, що нам от передали екскаватор. Я так розумію, екскаваторів багато зараз на Херсонщині не може бути? Чи ви теж скажете, що всього достатньо, ви знаходите їх? Дивіться, це розширення полігонів почалося ще тоді, коли почалось відновлення після руйнації росіянами Каховської ГЕС. Дуже багато було сміття, і саме тоді почали розширювати кількість полігонів і переробки сміття. І тоді зараз достатньо, тому що тоді дуже багато було, там просто тисячі, десятки тисяч тонн вивозилося кожного дня саме сміття, яке нанесла велика вода. Зараз, звичайно, цього сміття менше, хоч і постійно руйнують. Щодо екскаваторів, то нам продовжують допомагати міжнародні організації, доправляють, а ми вже перенаправляємо, чи щось залишається тут на допомогу, щось перенаправляється в громади, там нещодавно там в Високопільську громаду, в Великоолександрівську громаду були доправлені такі велика техніка на допомогу, і ось в Білозерку, нещодавно також в Дар'ївську привезено було, щоб також там йшли роботи. І як тільки нам надають ці потреби, ми ці потреби передаємо нашим міжнародним донорам, і донори розглядають і направляють, коли вони. А за рахунок чого полігони збільшуються? Чи якісь орні землі, які раніше засівалися, це там вирощувалося щось? Тобто, що це за території? Які території зараз перетворюються на полігони? І ви кажете, полігони для переробки сміття. Так сміття не переробляється в Україні, це лише якісь там поодинокі випадки, у нас же немає системи. Тут вже перш за все треба розуміти, що це ось коли зруйнована будівля. Так, є бригади, які переробляють там в всіх населених пунктах, де більш безпечно переробляють ці будівлі, перш за все, на матеріал, з якого можна також будувати, також ладнати. Це і там шифер, який не,
ще не зруйнований, грубо кажучи, не пошкоджений. І перш за все це такий кирпич, якого дуже багато. І його очищають люди і потім використовують також для того, щоб можна було будувати чи заділювати, заробляти якісь діри в домівках і просто ладнати. Це є переробка. Звичайно, зрозуміло. Дякую, що пояснили, пане Олександре. Зрозуміло. Тобто використовуємо по максимуму те, що не зруйновано. Буквально хвилина лишається. На сам кінець є різні повідомлення щодо Олешок, щодо Кринок, щодо лівого бережжя, що там динаміка присутня в контексті нашого розширення плацдарму і збільшення сірої зони. Це якось позначається на ситуацію обстрілів Херсону останніми днями? Ви знаєте, у нас тут така ситуація, динаміка один день менше, один день більше в два рази. Тобто, якщо казати, там попередня доба була близько 300, то ця доба 638 снарядів, які прилетіли. І знову-таки є повідомлення про те, що сьогодні знову використовують авіацію. Є запуски авіабомб по Бориславському районі. Зараз уточнюються постраждалі та руйнування. Вчора таких авіаційних ударів не було, але було багато дронів. Зрозуміло. Врешті, з огляду на те, що авіаційні бомби летять з відстані там 40 кілометрів, то треба буде вже до цього питання повертатися тоді, коли наші сили просунуться щонайменше на 40-30 кілометрів, і вже далі буде, напевно, більш спокійніше Херсон і Херсонщині. Дякуємо вам, Олександр Толоконік, очільник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонського ВАП.